вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. В Україні впроваджуються реформи, що стосуються найбільш болючих для громадян сфер суспільних відносин. Пенсійна, медична, освітня, судова реформи. Законодавство змінюється і простим громадянам досить складно в цьому орієнтуватися. І людям доводиться звертатись за юридичною підтримкою. Але, на жаль, на приватних юристів і адвокатів не у всіх вистачає грошей. Отже, сьогодні будемо говорити про те, які категорії громадян мають право на отримання безоплатної правової допомоги і, власне, як розвивається система безоплатної правової допомоги на Миколаївщині. У нас в гостях директор 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олег Антонець і адвокат Тетяна Гриненко, яка співпрацює з системою безоплатної правової допомоги. Вітаю вас, шановні. Доброго вечора. Шановні телеглядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте під час ефіру за номером телефону студії 47 74 72. Він з'явився у вас на екранах. Центри та бюро безоплатної правової допомоги працюють і в місті, і в районних центрах. Отже, запитання: як працюють і з яких питань люди можуть отримати правову допомогу? Ну, наприклад, кримінальне право, земельне право, там розподіл майна. В кого немає грошей, люди можуть з будь-якого приводу отримати у вас юридичну допомогу? Так, звісно. Хочу зазначити, що система безоплатної правової допомоги почала працювати ще з 1 січня 2013 року. Коли були внесені зміни до кримінально-процесуального кодексу, і кожен затриманий мав право на адвоката. І щоб залучити цього адвоката при затриманні особи, да, були створені центри безоплатної правової допомоги. На той час вони називалися обласні центри. В Миколаєві був створений один центр, він зараз працює. Раніше він називався Миколаївський обласний центр знання безоплатної вторинної правової допомоги. Наразі шляхом реорганізації, да, і розвитку системи безоплатної правової допомоги, зараз він просто називається Регіональний центр знання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться на вулиці Нікольська, 46. Тобто ці центри, регіональні центри, з 1 січня 2013 року запрацювали, і всі затримані працівники на той час міліції, да, яких затримували, негайно повідомляли про факт затримання в ці центри по телефону або засобам електронного зв'язку. І так. Тоді вже держава, тобто, так, да, надавала? Так, так, звісно. І в центрі цілодобово працюють головні спеціалісти, які отримують ці повідомлення. Потім, відповідно до затвердженого графіку, на протязі години повідомляють про факт. Вибачте, у нас вже спочатку програми телефонний дзвінок з запитанням, мабуть, телеглядач телефонує. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Я дозволю собі не називатися, але я би хотіла обратитися к адвокату Тетяні Вікторовні Гриненко. Когда-то судьба мене з нею свела, і я хочу сказати, що я дуже недовольна роботою цього адвоката. Прежде всего, с ней невозможно связаться ни в какое время. И вопрос, по которому я к ней обратилась в свое время, так и остался нерешенным. Он так повис в воздухе и висит до сих пор. Поэтому я бы не стала бы советовать людям обращаться к этому адвокату, потому что я и мои знакомые не доверяют этому человеку. Так, шановна пані, я вас попрошу залишити номер телефона, якщо ви не хочете себе називати. Я думаю, що пані Тетяна з вами зв'яжеться і ви з'ясуєте. А зараз вибачте, так, пане Олеже. Я хочу дещо додати, да? Шановна, якщо ви вважаєте, що адвокат, будь-який адвокат, Гриненко чи будь-хто, ще хтось, некваліфіковано надав вам правову допомогу, ви маєте право звернутися до кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури в Миколаївській області, яка знаходиться за адресою вулиця Велика Морська, 55. Будь ласка. Ще раз повторіть, будь ласка, адресу. Вулиця Велика Морська,
55. А если по-русски, да, улица Большая Морская, потому что заявительница, да, обращалась по-русски, может, ей так более удобнее будет понять. Большая Морская, 55. Комиссия адвокатуры, вы обращаете, вообще, каждый они человек. Переехали, они уже там не находятся. Переехали, да, ну, а там все равно находятся адвокаты, которые подскажут, да, и куда обратиться, и пожалуйста. Если вы, если женщина хочет подать жалобу, да, она может опять обратиться к нам, мы поможем ей это составить. Почему? Ну, мы работаем открыто и прозоро, поэтому у нас тут тайны нет. Тобто в другий Миколаївський центр безоплатної правової допомоги ви можете звернутися? В будь-який центр, в будь-яке бюро, в регіональний центр, в другий Миколаївський, перший Миколаївський, в Кіровограді, на Львівщині, в Закарпатті, будь-де. Де побачили логотип системи безоплатної правової допомоги, не зважаючи, де ви зареєстровані. Ви звертаєтеся, вам допоможуть. Дякую. Ми продовжимо. У 13-му році... Так, да. В 13-му році був створений центр безоплатної правової допомоги. В цих центрах, да, працювали головні... І зараз чергують головні спеціалісти, які отримували повідомлення про факти затримання і направляли на протязі однієї години... направляли адвоката до затриманого. І адвокат уже дивився, є підстави для затримання, ні, або відсутні підстави для затримання. Якщо особа притягується до кримінальної відповідальності по кримінальному процесу, то кожна особа, да, звертається до слідчого з заявою, що він бажає захисту за рахунок держави, оскільки у нього відсутні кошти, для залучення адвоката, слідчий виносить постанову, також направляє до центру безоплатної правової допомоги і також залучається захисник. Скільки це часу може пройти? Ну, дивіться, якщо це кримінальне затримання або адміністративне затримання, це робиться негайно. Якщо це в кримінальному процесі, слідчий визначає, в постанові зазначає час, коли і куди повинен прибути захисник. Тому ця норма закону працює і дуже хочу зазначити, що на адвокати системи безоплатної правової допомоги приймали активну участь під час подій на Майдані і захищали осіб, які були затримані на Майдані. Тому, ну, і дуже ефективно захищали, і це вже факт. Пане Олеже, а хто може скористатись послугами безоплатної правової допомоги, адже вона є і первинна, і вторинна? Так, да. Дійсно, відповідно до закону про безоплатну правову допомогу, розвиток системи поетапно розвивався. Так? Спочатку були створені регіональні, місцеві центри, потім перетворилися в регіональні центри. В липні 2015 року були створені місцеві центри, і якщо регіональні центри надають правову допомогу в кримінальному процесі, так, а місцеві центри вже надають правову допомогу певній категорії осіб, які визначені законом. Це малозабезпечені, учасники антитерористичної операції, внутріпереміщені особи, учасники бойових дій. На сьогодні додали нову категорію осіб – це особи, які стали жертвою насилля в сім'ї, неповнолітні. Ну, дуже великий перелік осіб, які мають право на вторинну правову допомогу. Хочу зазначити, що є два види правової допомоги. Первинна – це роз'яснення законодавства. Тобто, якщо особа до нас звертається, ми роз'яснюємо, що треба робити і яким чином. Це називається первинна правова допомога. Тут статок людини має значення? Ні. Це статок на вторинну. Хто може звернутися? Всі, будь-хто? За первинною правовою допомогою будь-хто може звернутися. Як я вже зазначив, да, громадянці, яка телефонувала, що вона може за консультацією звернутися в будь-який центр, незважаючи, де вона мешкає. У нас відсутня прив'язаність по реєстрації осіб, як це роблять інші державні органи. Будь-де вона знаходиться, я ж кажу, навіть якщо вона особа без громадянства, вона звертається до нас, ми надаємо консультацію. Які консультації ви можете надавати? Ну, з юридичних питань. Наприклад, з цивільного процесу, з кримінального процесу, по розлученню, там, ну, цей перелік питань не вичерпний. Це дуже багато питань, по яким ми надаємо правову консультацію. Потім, якщо особа вже
бажає вторинну правову допомогу. Що таке вторинна правова допомога? Це доступ до правосуддя. Тобто це складання документів процесуального характеру, представництво інтересів в судах, інших органах державної влади. Якщо особа прийшла і вважає, що її права були порушені, вона пише письмову заяву, подає мінімальний пакет документів. Це, якщо особа малозабезпечена, вона повинна подати довідку про доходи за останні 6 місяців. Якщо це учасник бойових дій, посвідчення учасника бойових дій. Якщо це жертва, яка стала жертвою насилля в сім'ї, вона приносить витяг з реєстру таких осіб або довідку з соціальної служби. Це ми визначили на недавній нараді. Так. Довідка про доходи потрібна кому? Лише малозабезпечена. Якщо особа вважає, що вона малозабезпечена, вона подає довідку про доходи за останні 6 місяців. Якщо внутрішнє переміщені чи учасники бойових дій учасника, тобто тільки посвідчення. Дивіться, раніше виникали сильно дуже великі проблеми з того питання, що не всім учасникам бойових дій і учасникам антитерористичної операції давали ці посвідчення. І в нас навіть була така категорія, раніше дуже багато людей зверталися, або внутрішньопереміщені особи, які не могли отримати статус внутрішньопереміщеної особи. Тоді, якщо особа до нас звертається, щоб отримати статус, якщо вона потребує вторинної правової допомоги, вона повинна спочатку звернутися до нас, щоб отримати статус внутрішньопереміщеної особи або учасника антитерористичної операції. А вже після? А вже після цього всі інші питання. Зрозуміло. Так. Ще трошки по поводу факту розвитку системи. В 15-му році були створені центри, як я вже сказав, міські центри безоплатної правової допомоги. А в 16-му році на базі ліквідації районних управлінь юстиції було створено бюро безоплатної правової допомоги, яке знаходиться в кожному районному центрі Миколаївської області та й по всій Україні, де працюють фахівці, які є структурними підрозділами місцевих центрів, і також надають безоплатну правову допомогу з будь-яких питань, про які я щойно казав. Пане Олеже, ви озвучили, що доступ до безоплатної правової допомоги з цього року розширено для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Тобто і дорослі, і діти. А якщо тут потрібна довідка про доходи малозабезпеченим учасникам, то і внутрішньопереміщеним особам, наприклад, довідка про те, що вони переселенці. То тут що потрібно, як людина має довести? Тут за якими критеріями? Дивіться, це дуже болюче питання. На сьогодні багато людей, які дійсно стали жертвами насилля у родині, це не лише жінки, а багато і чоловіків, повірте мені, які стали жертвами насилля у родині. Це фізичне чи моральне, чи будь-яке? Будь-яке насилля. Будь-яке насилля є різні види. Це і фізичне, і моральне, і фінансове насилля. Вони соромляться цього статусу і не всі отримують його. Тому ми раджимо їм, хочу зазначити, що якщо особа звертається до центру або бюро правової допомоги і бажає, щоб зустріч ця була конфіденціальною, у нас є спеціальні кабінети, де ані адвокат або фахівець системи працює з цією особою, ніхто цього не чує. Люди звертаються і кажуть, не хочуть казати, що у них статус жертви насилля в сім'ї, чогось у нас цього соромляться. Тоді ми їм раджимо взяти довідку про доходи за останні 6 місяців, і якщо вони підпадають, їхній доход буде мінімальний, ми надаємо адвоката як малозабезпеченої особи. А якщо ні, тоді вони повинні принести витяг з реєстру таких осіб, які стали жертвами насилля в сім'ї, який веде Національна поліція та соцзахист населення, або довідку соцзахисту, що вони є жертвами насилля в сім'ї. І тоді цього буде і адвоката, і юристи в центрі. Цього буде достатньо для того, щоб надати їм вторинну правову допомогу. Чому це відбувається? Дивіться, як воно
в житті происходит, да? Насильник у родині, так, який вчиняє насильницькі дії, його приїжджає поліція, да, після виклику сусідів або родичів, да, його затримує поліція. І що робить поліція, якщо затримала особу? Як я казав вже на початку нашої бесіди, негайно викликає адвоката. І у особи вже є адвокат, мало того, що за рахунок держави. А жертва, яка стала, залишається сам на сам. Тому держава вирішила, що у нас доступ до правосуддя, доступ до правосуддя должен бути доступний до усіх. Тому ми всім раді. Пані Тетяна, яка відповідальність за насильство? Ну, от у нас в цьому році якраз змінення відбулися. Ну, в кінці 2017 року вступили 15 декабря в силу изменения. Если раньше за насилие в семье была только административная ответственность и могли человека привлечь к административной ответственности путем наложения штрафа, и на этом все заканчивалось, то на сегодняшний день уже за это ответственность предусмотрена уголовная. Ну, административная осталась, но и уголовная ответственность. Поэтому будут и штраф, и исправ работы, громадские работы, как называют их. То есть ужесточили. Ну, это если насильнические действия не повлекли за собой причинение телесных повреждений, либо там более серьезных каких-то последствий. Тобто все рівно вже кримінальна відповідальність. Почему сделали так? Потому что не все понимают, что такое насилие в семье. Как психологическое есть насилие в семье, так и физическое, так и экономическое, когда мужчины зачастую ограничивают женщину в денежном, скажем, выражении, не выделяя денежных средств, она не может покинуть дом, она не может пойти на работу, она не может, если ее не устраивает жизнь, снять себе отдельно жилье, потому что он до этого не разрешал ей выйти на работу. Вот. А раздор в семье, как бы побои, она не может даже выйти куда-то пойти пожаловаться, потому что она боится. И чтобы от этого уйти, снять, допустим, жилье, скажем так, убежать от всех этих проблем, да, она лишена денежных средств. Поэтому давят психологически путем угроз, что заберут ребенка, опять-таки вот боится. И вот на сегодняшний день пришли к тому, что недостаточно было только административного наказания и штрафа, потому что это опять-таки било по семейному бюджету, заплатил штраф и пошел ругаться дальше или бить. Вот, поэтому решили таким образом все-таки угомонить Буянов, вот, и привлечь к уголовной ответственности. Более строгое наказание должно быть. И, естественно, сделали доступ, чтобы люди все-таки могли обратиться как в полицию, так и в социальную защиту и в центры безоплатно-правовой допомоги для предоставления помощи. В цьому році чи вже були такі люди, хто зверталися? Ви кажете, що бояться люди озвучити так, про це. Так, соромляться люди звертатися і показувати цей статус. Тим паче, що я считаю просто, что в нашем государстве еще не привыкли к тому, что человека могут защищать, женщину, либо престарелую маму, которая обижает сын, забирает деньги, пенсию. Вот, то есть они не видят поддержки государства, не видели. И наконец-то государство откликнулось и все-таки повернулось лицом, стало более как бы защищать, относиться к этим слоям населения, потому что действительно подвергаются насилию женщины, престарелые родители. Потому что есть очень много неблагонадежных семей, где дети именно приводят к тому, что вплоть до убийства своих родителей, правильно, из-за денег, скажем так, да, в быту, когда не хватает, либо наркоманы, алкоголики. Вот. А перед этим же что предшествовало? Как раз насилие в семье, потому что требовали денег, какой-то помощи, работать сами не хотели. А куда пойдет бедная бабушка жаловаться? Да, где она найдет той поддержки? Как обычно у нас, семья, разбирайтесь сами, правильно? Ну, я так. Да, на сегодняшний день четкого ответа количество людей я не могу сказать, но я знаю, что очень, ну, как, не, по сравнению с общим количеством не так сильно много, но определенное количество людей уже обращались по этому вопросу, но мы их проводили как малообеспеченные люди. Почему? Потому что законодатель только внес эту категорию лиц
в систему безоплатной правовой помощи, да, закон про безоплатную правовую помощь, и сам механизм, какие справки должны предоставить этот люди, какие документы, ще чітко не було прописано. Да. Де-факто есть такой реестр. Де-факто. Но де-юре он не совсем корректно ведется, да, и поэтому мы буквально на той неделе провели круглый стол с представниками соцзахисту населення, національної поліції, з іншими нашими партнерами. Був представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини, де ми колегіонально определили, які на сьогодні документи ці люди повинні подати в центр безплатної правової допомоги, щоб їм дали кваліфіковану допомогу, вторинну правову допомогу. Які? Озвучимо. Да, я перед этим уже говорив, це довідку соцзахисту или витяг з реєстру. Ну, звісно. Основний документ – паспорт, ідентифікаційний код і витяг з реєстру осіб, які стали жертвами насилля в родині, або довідку соцзахисту населення. Тобто фахівці, юристи Центру безоплатної вторинної правової допомоги так можуть представляти інтереси людини, наприклад, і в суді. Від оформлення документів до представлення в суді, так? Так, дивіться. Особа до нас звертається, да, і просто є такі особи, які звертаються, кажуть, нам лише треба складання документів процесуального характеру, тобто позивну заяву чи будь-що. Звісно, вони всі зазначають ці заяви, і наші фахівці складають ці документи, і все. І на цьому, з цього питання хочу зазначити, тому що бутує думка, що система безоплатної правової допомоги кожної особи надає тільки одну правову допомогу. Ні. Один раз надається правова допомога з одного і того ж питання. Якщо особа прийшла, каже, мені треба скласти позовну заяву про розлучення з громадянином Івановим. І ми оце один раз надаємо. Тільки з Івановим чи з Петровим? А якщо наступного разу прийде і скаже, я хочу розлучитися з Петровим, це інше питання. Тобто це вже інша справа. Через рік, інша, да, інша, да, пішла. Да, да, припустимо, це інша справа. Тому, от, якщо, хочу зазначити, що люди приходять, кажуть, у вас написана безоплатна правова допомога, і ви повинні робити все безоплатно. Ми надаємо безоплатно тільки правову допомогу. Сплачувати судові витрати, все це робить громадянин самостійно. Зрозуміло. А ми звикли, що адвокат, якщо вже на то пішло, може представляти інтереси людини там в суді. Але адвокат, може, ви можете надати адвоката, який буде представляти інтереси людини і в органах влади, так, десь, в вирішенні якихось питань, так? Видається довіреність, так. Були у вас такі випадки? Ну, розкажіть, будь ласка. Ну, когда выдают доручення, якщо чоловік обращається, і необхідно, допустим, к іску підготовитися, подати всі документи, і необхідно зробити кілька запросов в разные органы, да. Центр имеет право, Олег Владимирович заверяет доверенность, которую оставляет человек. Она, скажем, приравнена к нотариальной доверенности, потому что там прописываются те же самые все права, которые доверитель дает адвокату, куда обращаться, с какими вопросами, ну, как уполномачивает. Вот. Поэтому доверенность есть, мы обращаемся с запытами, получаем необходимую информацию для подготовки иска, вот, потому что на сегодняшний день с изменениями также в Гражданском процессуальном кодексе изменились требования к подаче иску, то есть там большая работа должна быть досудебная проведена. Вот я сейчас думаю, так будет больше работы у адвокатов перед тем, как иск подать. Вот, поэтому центр заверяет доверенность, и при необходимости, естественно, они действуют сами от этого лица, от доверителя, собирая все необходимые документы, обращаясь в любые органы и как бы банковские установы, потому что зачастую же банки, да, отказывают выдавать какую-либо информацию, как будто банковская тайна. Вот, ну а также у нас как бы изменения такие внесли, что заключая договор, то прописываешь, с какими ограничениями, есть ограничения или нет,
действует адвокат, то есть имеет ли он право получать конфиденциальную информацию, ну, либо вот, которая имеет отношение, вот состояние здоровья, да, не каждому дадут. Человек пишет, вот, что я согласен предоставить данные о моєму состоянні здоров'я. І от адвокат тоді отримує в лікарні, либо тобто, в банки. Коли да. людина прийде в центр, їй там все розкажуть. Які... Ну, от первична допомога, вона якраз состоїть в тому, що чоловік може прийти в центр, проконсультуватися не тільки, от, что там, какие документы надо. Может быть, она просто не знает, как ей поступить и куда пойти. То есть в виде консультации эта первичная помощь как раз центром и оказывается. А если он уже знает конкретно, что он хочет, что я хочу подать иск о взыскании там, алиментов, да, адвокат нужен? Нужен. Ему назначают адвоката, выдают доручение, он встречается с адвокатом, обговаривает там все вопросы какие, потому что очень разные бывают случаи. И с банками очень много, и очень часто сейчас обращаются люди. Правильно, Олег Владимирович? По-моему, у нас очень много таких клиентов, которые обращаются по проблеме с кредитом, когда взыскивают. Так, потому что вот у меня доручение, которое центр выдавал, то очень много таких клиентов, которые именно связаны с работой с банками. А взагалі, з якими найбільш от такими питаннями звертаються люди про захист і про правову допомогу? Ну, з земельних вопросов і учасників АТО дуже багато, якраз от теж і по оформленню тих і земельних участків, да, оформлення, тому що їм же ж предоставили право таке. Не всі знають, я хочу сказати, що право на отримання земельних участків є не тільки учасників антитерористичної операції або їх дій. А это право имеет каждый гражданин Украины. И это мы доводим людям на различных мероприятиях. Ну, категория вопросов, с какими вопросами обращаются люди, это все зависит от местности, где люди проживают. Да, ну, вот, допустим, если сельская местность, да, у них в основном это земельные вопросы, оформление спадщины и так и дальше. Если в городе, то тут более такие... субсидии, обращались люди по поводу установления этих газовых счетчиков домовых. Там, ну, различные вопросы есть. Хочу также сказать, что центр, не только наш центр, да, все центры по всей Украине, мы уже да, рассказали, что такое первина, что такое вторина права допомога. У нас были случаи, когда человек приходит, он просто не знает, что ему делать. Вот тут я не могу оформить субсидию. А вся проблема была, просто человек не знал, куда обратиться и не знал, как составить заявление. Это уже простое заявление составить, это не вторина права допомога, это первина. У нас видел правовую информацию и консультации, девочки сидят, сотрудницы, они тут же составляют человеку заявление, и люди тут неоднократно обращались, говорили, ой, большое спасибо, вот большое, что? Ну, человек просто пришел узнать, что ему нужно сделать. Зрозуміло, у нас ще запитання є, але часу залишилось декілька хвилин. І давайте поговоримо все ж таки про бюро безоплатної правової допомоги, їх функції. Вже ми говорили про райони, про село, там також дуже багато у людей і запитань, і проблем, але вибратись у місто і отримати, наприклад, ту ж допомогу юриста чи адвоката, це і дорого, і далеко. Про бюро. Да, бюро. Ну, бюро – это, скажем так, відокремлений підрозділ місцевих центрів, які такий же самий відділ, який надає правову допомогу вже в районних центрах. Тобто функції і задачі ті самі? Функції і задачі ті самі, але у них ще, вони ще роблять, вони виїжджають в віддалені села, где людям, как вы говорите, да, тяжело выезжать. Они там проводят правопросветительские заходы в школах, в сельских советах, рассказывают людям про их права. Вот по распоряжению главы облдержадминистрации и по указанию министра юстиции Павла Петренко были созданы антирейдерские штабы. Так. И очень активно система безоплатной правовой помощи принимала участие в этих антирейдерских штабах. Постоянно по два, по три раза на неделю выезжали в отдаленные села, где людям рассказывали. Разрабатывали такие, так называемые, покроковые инструкции, где людям четко говорили, вот, для того, чтобы сделать то или иное действие, оформить землю, вам нужно пойти куда? Вот пойти в тот кабинет, пойти в то.
с такими-такими документами. Как подписать договор? Если вы не знаете, как подписать договор, обратитесь в центр, юристы вам проверят и скажут, можно его подписывать. Нет, почему? Потому что есть типовой договор, который не должен отличаться. Понимаете, сутевых изменений не должно быть. И также у нас еще работают в каждом районе адвокаты, с которыми также само с нами заключили контракты на отримання безоплатної правової допомоги. До речі, скільки всього співпрацює адвокатів з центром? Ну, на сьогодні з другом, я говорю за другий тільки наш центр, за другим в другому Миколаївському місцевому центрі безоплатної правової допомоги заключили 75 адвокатів. Адвокаты мы не выбираем хаотично, да, все эти адвокаты прошли дополнительный отбор, находятся в реестре адвокатов безоплатной правовой помощи. Угу. Так. И кто желает с нами заключить контракт, желает с региональным центром, желает с первым центром. Під час впровадження реформ, як показує досвід, поки перестроїться вся система, у людей може виникнути багато запитань, які потребуватимуть юридичного там роз'яснення. Чи не чекаєте напливу соціально незахищених людей, які прийдуть до вас і будуть казати, от пенсія реформа, судова реформа, а ми не знаємо, що робити, куди нам іти? Чи вистачить у вас кадрів, чи вистачить адвокатів, чи їх буде дійсно багато, а можливо і ні? Ну, я думаю, силу адвоката хватит, кадров у нас тоже хватит. Можливо, я помиляюсь. Нет, ну люди на самом деле, они сейчас уже идут, и идут с различными вопросами. Есть люди, идут, приходят не просто с одним вопросом, десятки вопросов и на различные темы. Есть люди, честно говоря, да, есть люди, которые приходят просто поговорить. Ну, просто человеку хочется высказаться, да, но мы все равно их выслушиваем. Мы все равно выслушиваем. С нами сотрудничают громадские организации, психологи и все остальное. Если человеку это необходимо, мы можем их перенаправить туда. Ну, мы, конечно, это потом контролируем, как человек всем относится. Но задача системы безоплатной правовой помощи – это усилить правоспроможность территориальных громад именно на местах. Людям рассказать, что они имеют право управлять своей жизнью и управлять государством сами. Они имеют право на это, и они могут это сделать. И мы рассказываем им, как они могут это делать. За счет этого система ожидает, что мы ожидаем в будущем. Мы ожидаем, что за счет этого люди повысят свою правовую обязанность, они станут сильнее, богаче, и за счет этого у нас, наоборот, будет меньше людей. Ну, если человек, скажем так, уже станет заможним, он сможет нанять платного адвоката и, пожалуйста, с ним работать. Для чего это? Это если будут нарушаться его... Если будут нарушаться его права. А если человек будет знать свои права и придет к чиновнику, скажет, извините, вы меня не должны идти, говорить, иди туда, сюда, туда гонять, а вы мне должны вчинить певні дії, так, и тогда ему и к нам не нужно будет обращаться. Потому что человек уже знает, как защитить себя, каким образом. Не с помощью судов, адвокатов или взяток, а с помощью... Ну, це було б дуже чудово, якщо б люди ще навчилися, захотіли самі навчатися. Да, от поэтому сьогодні основная наша категория проведения правопроцессуальных заходов – это молодь. Мы идем в школу, мы идем в институт, рассказываем людям и воспитываем нашу молодежь. Чудово. Останнє запитання, пані Тетяно, до вас. В Україні відбувалася, відбувається ще й досі судова реформа. Чи вплинуло це на роботу адвокатів стосовно безоплатної правової допомоги? Чи може щось змінилось? Може стало краще? Ну, я не відлічала б безоплатна правова допомога. Чи взагалі адвокатська діяльність? На связи с реформой. Я скажу, что работа, конечно, как была, так и есть, но стала работать намного тяжелее. Потому что в судебной системе судей не хватает, дела рассматриваются очень долго, длительно, а работы прибавилось больше в связи с тем, что больше жалуемся, потому что затягиваются судебные рассмотрения, человек пребывает под стражей, естественно, права его нарушаются, хочется ускорить быстрее судебные заседания, как бы, и поэтому... Это очень коли негативно, вона завершиться, да. Можливо, буде краще, щось зміниться. Ну, ще, може, не до кінця воно змінилося. Ми очень надіємося, що буде краще, але на сьогоднішній день цих улучшень ми не замічаємо.
система и реформы постоянно реформируются, постоянно этот. Сейчас впроваживается новый вид деятельности, как медиация. И мы рассчитываем, что с помощью медиации мы разгрузим суды і зекономимо гроші державного бюджету. Дякую вам, шановні, що знайшли час, що до нас завітали. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ці півгодини були з нами. Бережіть себе. До побачення.